Послухайте казку Віри Марущак «Гуска-боягузка». У сільському подвір'ї серед свійських тварин жила-була боязка та нерішуча гуска. Ховалася у дальньому куточку двора від котів, курей, сусідського козлика і собаки мама, яка як загорчить, у бідолахи аж серце вистрибує. Особливо собака гавкала, коли від неї втікав син, бешкетливий, грайливий Бровко. Він гасав подвір'ям, розганяючи курчаток і каченяток. Його також боялася гуска. Ось так і жила у незмінному страху. Саме тому її називали Гуска-боягузка. Аж ось однієї погожої днини, здавалося б, незвідки хмарка набігла, чорна, важка, зачепилася за дерево, почав накрапувати дощ, та все дужчий та дужчий, аж тут грім загуркотав, небо розрізало блискавкою, уперіщив дощ з градом. Утворилися бурхливі потічки води. Все, що потрапляло у їх п'юнку, течію несло до річки. Птаха ще більше злякалася, забилася в глухий кут, аж раптом почула, як заливається гавкотом собака, рветься з ланцюга, а потоком до річки несло цуценя Бровко. Гуска, не роздумуючи, кинувся рятувати собача. Її страх мов рукою зняло. Мерщій почала наздоганяти цуцика, яке навіть гавкнути не могло. Маленька річечка, наповнена потоками води, залила береги, серед яких зовсім безпорадним виглядало цуценятко. Гуска шугнула у воду, неймовірно швидко загрібала лапами, пірнала, намагаючись наздогнати Бровка. Таки упіймала. Вхопивши за шкірку песика, з неймовірними зусиллями дісталася берега. Град перестав падати так раптово, як і з'явився. Сонечко знову дарувало свої лагідні промені. Вчухли навіть струмки, розтанув град. Згодом всі, хто жив у дворищі, раділи життю і дивувалися, бо гуска-боягузка перетворилася на сміливу, поважну гусиню, яка повагом походжала двором. Особливо всім подобалося спостерігати, коли собача Бровко облизувала гусиню, милувалася, коли воно залазило на спину і обнімала за шию. Так удвох
і розгулювали дворищем. Тепер уже ніхто не пам'ятав гуску-боягузку. Її знали як на справжнього сміливого друга. Ви слухали казку Віри Марущак «Гуска-боягузка», а прочитав її Віктор Залізіон.